Вечір міжнародних колядок. Тобто бандура – це вже інструмент не тільки універсально український. Ми плануємо зробити вечір з іспанською колядкою, з польською колядкою, з американською, з англійською колядкою, з фінляндською. Ну і, звісно, в тому числі наші українські колядки. І співати будемо також мовами різних народів світу. Гості програми «Ансамбль Мікс».